Доброго вечора. Як і обіцяв, покажу модель макет майбутньої сумочки. Він має наступні розміри: 25 см, 17 см і 15 см відповідно. Ось так він виглядає з різних сторін. Ось ця деталь, що утворює передню стінку, дно і задню деталь, вона суцільна. Якщо вдасться викласти лекала на кожині пітону по ширині, так, щоб він був достатньої ширини продовж цієї деталі, то нехай вона буде суцільною, це буде круто. Якщо не вдасться, тоді розбиваємо цю деталь на три деталі: передню стінку, дно і задню стінку. Відповідно, шви будуть тут трохи ближче до дна, але ну, не на місці згину, тут, десь тут пройдуть, щоб не перетирались, але щоб з'єднати, власне кажучи, ці деталі. Ботан має прямокутну форму із заокругленими кутами. Кути заокруглені по радіусу 2-4 мм, бо це дає можливість так зробити, щоб ну, більш полого загиналися з ці деталі і менше випирали. Хоча на папері вони настільки сильно випирають зараз, що в мене є думка, може ще збільшити цей радіус, але це поки не точно. Всередині у нас два відділення, розділені між собою перетинкою. Ось таким чином. Перетинка кріпиться з усіх чотирьох сторін. До дна, до бокової, до ботану одного, другого і до деталі. І ось тут буде деталь, яка плавно переходитиме в ботан. Плавно, ось тут є таке заокруглення, ось воно. Ось. Його радіус складає 15 мм. Тобто я хочу зробити таким чином, щоб шкіряна деталь ось так лягала по цьому згину, по цьому радіусу і плавно переходила ось цю деталь. Ну, а в ідеалі зробити ось цю деталь суцільною так, щоб вона закінчилась аж по цій лінії, це 7 см від верху. І тут або карманчик буде, або нашиватиметься ще одна деталь. І це потрібно для того, щоб ось я хочу тут суцільно таку деталь зробити, вздовж якої буде кріпитися, власне, сама блискавка, сам замочок ось таким ось чином. А пустити його тут по радіусу для того, щоб він менше згинався. Він не згинався під прямим кутом, а згинався по радіусу, відповідно, курсору було легше працювати. Таким чином, для кожного відділу у нас буде свій окремий вхід. На цій перетинці, яка буде виготовлена із двох деталок, скріплених бахтерма до бахтерми одна до одної, у нас буде замочок карман із врізним замком блискавкою, і область карману це буде вся ось довжина і ширина цієї перетинки. Тобто там нема змісту обмежувати, оскільки ну, не так вже і багато там місця всередині. Тобто сумка доволі компактна. Ось ці заокруглення по радіусу 20 мм. Вони потрібні для того, щоб коли в нас вся ця конструкція стане в шкірі об'ємною, то у даній точці має з'єднатися задня, ну в даному випадку нехай це буде задня стінка, закінчиться згин ботану, який плавно перейде у ось цю деталь, у деталь, ну нехай там, ну ні, це не клапан, у верхню деталь, нехай так буде. І це дасть можливість так органічно, щоб зробити перетікання, щоб знову ж таки у нас не було гострих кутів з однієї сторони, а з іншої сторони, оскільки у нас на обкладинку буде пітон, по-перше, його треба чимось продублювати. Варіант продублювати його якоюсь шкірою в товщині десь 1,5 мм, він, в принципі, доволі такий дієздатний, він такий, що заслуговує увагу. От зразок я зробив, яким, власне кажучи, ось і протестив, наприклад, того, як воно загинається. Так от, якщо ми будемо все ж таки робити всі краї в загин, і я думаю, це буде дуже охайно з точки зору даної конструкції, вона вся така кругленька, маленька, і ще й загнуті краєчки, ну, буде супер. То по цим радіусам, доволі великим, тут 20 мм, ну так, величенькі, ми охайно зможемо зробити загин, щоб тут не було жодних зубів, і так охайно все загорнути. Потім до цього всього набору деталей ми приклеїмо підклад, звісно, бахтерміяною стороною до цієї сторони, і таким чином формуємо собі внутрішнє середовище. Тобто підкладка в нас буде такою, що продублює всі деталі
відповідно по всій поверхні. Ну, відповідно, вони не будуть доходити в цих містах, де не буде кріпитися ботин, щоб не створювати зайву товщину, але буде охайно натягнуто і дуже так приємно по відчуттям. Тобто шкіряна підкладка, шкіряний верх, ну, вона цілком шкіряна. Тому ось така історія. На дні можна було поставити, розмітити ніжки. Розмітити нишки, 4 або 5, можна і 5, якщо вони доволі тендітні, охайні, то 1, 2, 3, 4 і 5 по центру. Можна і 4, якщо вони доволі такі крупненькі, величенькі. Ось це відстань від краю 20 мм. Це ширина твоєї проставки, за допомогою якої ботан буде кріпитися до основної деталі. Сам ботан буде мати форму такої вигнутої лінзи, такою напрямленою всередину, тобто вигнута частина назовні, а всі ці краєчки будуть всередину сховані, і ось ці краєчки будуть до цієї з'єднувальної деталі, планки, кріпитися, яка в свою чергу буде вже по краю пришиватися до основної деталі. Ну, наче все. Так, якщо є питання, побажання, пропозиції, то, будь ласка, задавайте, а на цьому огляд можна вважати завершеним. Ну і зараз я це все притисну, щоб змоделювати ситуацію, коли вона зачинена. Ось. О, навіть так. Тобто таку конструкцію, відповідно, у цих проміжках буде сама блискавка.